Доброго дня всім глядачам каналу. На сьогоднішньому відео ми спробуємо висвітлити процес зборки двигуна ОМ352А. Це є шестерка рядна, попередник 366 мотора. Цей двигун є від комбайна клас Домінатор потужністю порядка 150-160 кінських сил. В різних версіях він по-різному був заряджений. На відео буде відображено всі ключові моменти. Постараємось зробити коротке, але змістовне відео, в котре буде вміщати всю роботу, починаючи від голого блока і закінчуючи запуском двигуна. Дивіться, буде весело. Ось колінвала в блоці розточувалась, тому що була несоосність. Це робиться в заводських умовах на великому спеціальному обладнанні. По блоку робилась розточка у всіх постелях колінвала, повторяюсь. Розпредвал в порядку і робилась розточка циліндрів. Тут вдалося розточитись в ремонтний розмір, бо зазвичай на нашій практиці розмір пролітає, потрібно робити перегрізовку, тобто виробітка перевалює за пів міліметра за можливих, котрі можна розточитися в ремонтний розмір. Тут робиться шліфовка головок. Конкретно на цьому обладнанні робиться розточка циліндрів, перегільзовка. Тут одразу є преси для заміни гільз, різні оправки. Майстер у нас з великим досвідом, браку не робить. Наразі, скільки ми працюємо, 99% в нього виходу є повністю в нормах, в допуску. Оце один з наших блоків, який ще буде дороблятись. По ньому є нюанси по верхній площині. Поршня замовлялась на виробництві спеціально для ОМ352 з виборками під клапана. Час очікування запчастин порядка 3-4 тижнів. Втулки в шатунах замінені і розточені в потрібний розмір, виходячи з допусків. Для зборки ми будемо використовувати новий колінвал. На ринку для 352 мотора доступні 3 виробники колінвалів. Турецький ОЄ, німецький БФ і оригінальний Мерседес. З замовником ми вибрали БФ. Ціна, якість там грає. Хоча вал новий, проміряти лишній раз не помішає. Як і очікувалося, в колінвалі всі розміри в порядку і він є готовий до установки. Витираємо постелі від сміття, пилюки, мастил і встановлюємо вкладиші. Перед установкою вала вкладиші змащуються. Само собою все перемите, перечищене, продуте, видуте. Той процес сенсу показувати, по-моєму, нема.
Підніми трохи. Аналогічно повторяємо все на кришках. І що, я ніколи дитятко могла бути. Це так ніби він до того священнику прийшов. Остання кришка тримає набивку, і місце її стиковки з блоком знежирюється і промащується герметиком. Легенько притягую всі болти кріплення колінвала. Момент затяжки болтів контролюється динамометричним ключем. Після затяжки динамометричним ключем з визначеним крутним моментом ми проводимо розмітку і дотяжку всіх болтів на 90 градусів. Паспорт, гроші і довідку в тому випадку з диску. Ноль 07-16. Пане, що туди? Він тобі не дав, якби поршня пхає. На дробіні стояло від. Хорош. А стиши. Давай сам, бей, давай. Хорош. Давай. Yarın olmaz bir gün, yarın olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı görse gözü, kışın unutmaz gözüm. Bitmez bu gece. Bırakın beni kendin giderim. Yarın olmaz bugün, yarın olmaz bütün. Benim ol bu gece. Yazı Ставимо görse передню кришку, kışın unutmaz. а
на герметик. Перед тим все знежирюємо після розпредвала. І ставимо оцю частинку. В новіших моторах воно вже суцільне з кришкою. От так воно ставиться. Чик. Також на герметик його ставимо. 3 болтики маслонасоса, кріплення, це після розпредвала. І по суті діла можна вести підготовку до установки піддона. Поставили піддон. І ставимо на двигун рамку, на котрій зручно проводити всі решту операції зборки. І перевертаємо моторчик разом з рамкою в дворі.